Необхідно ізолювати руду англійку, зробити все, щоб основні події оберталися навколо анголемів. І Луїза затнулася, помітивши, що син її не слухає. Він вийняв з води одну з гвоздик, обертав її в руці, обличчя його було відстороненим і замріяним. Луїза добре знала цей його вираз обличчя. «Боже мій, Франсуа, та ти закоханий!» «Лише трохи, матінко, лише трохи!» Їй захотілося його вдарити, але ж навіть коли він був дитиною, вона не дозволяла собі цього. І Луїза стримала себе, здавалася навіть спокійною, хоча внутрішньо кипіла від гніву. «Франсуа, ніколи не забувай, що тільки низка несподіваних смертей тих осіб, які мали право на трон, наблизила тебе до вершини. Ти обранець долі, Франсуа, але це не врятує тебе, якщо ти припускатимешся помилок. І найбільшою твоєю помилкою буде, якщо ти приєднаєшся до стану наших ворогів, тобто приймеш бік цієї Тюдор. Адже ти ніколи не був дурним, а ця руда... Хто вони взагалі, ці Тюдори? Вискочки на троні Англії, котрі навіть не знають свого родоводу. І якщо ти закохаєшся в неї... Я ж знаю тебе. Для тебе закохатися – значить стати коханцем. Але подумай, якщо Людовик слабкий, ти ж молодий і... Повір, тобі краще самому стати королем, ніж побачити на троні свого бастарда. Франциск посміхався, лише зауваживши матері, що вона надто випереджає події. «Стати коханцем Мері? Ха! Спокусливо і небезпечно! Пекельна суміш!» Але він не сказав цього вголос. Більше того, герцог раптом став дуже серйозним. «Ви недооцінюєте мене, матінко. Звичайно, мадам Марі – звабна особа. Але корона Франції для мене звабливіша за всіх красен світу. Я можу засипати молоду королеву компліментами, загравати з нею, бути до неї уважним. Її статус дружини Людовика вимагає цього. Але ніколи я не забуду, що вона лише красива жінка, а красунь у світі багато. Я ж ваш син, мадам, і ваші плани, наші плани, понад усе інше. Отож, заспокойтеся і не вважайте мене гіршим, ніж я є насправді». «Я б дуже хотіла тобі вірити, сину. Мій Цезарю!» – тихо, але з притиском вимовила Луїза. «Вам не варто ображати мене недовірою». Потім він підвівся, поцілував її в щоку і, сказавши «добраніч», вийшов. Герцогиня довго дивилася йому вслід. Вона обожнювала сина, вірила в його зірку і вважала, що ніхто більше за її Цезаря не гідний корони Франції. Вони переконали в цьому вже весь двір. І якщо англійка зруйнує їхні плани, якщо завагітніє... Луїза підійшла до столу і довго звіряла таблиці гороскопів. Як дивно, що лінії їхньої долі проходять так близько. Який майже однаковий вплив планет, причому скрізь посилений вплив Венери. Дивно і небезпечно. Якийсь час вона дивилася поперед себе. Її гарне обличчя було схоже на застиглу маску, тільки очі блищали, як холодні смарагди. «Хай там що?» – вимовила вона нарешті. «Я не допущу, щоб мого сина усунули від престолу». Ранок почався зі скандалу. Виявляється, палко закоханий Людовик, бажаючи якомога раніше відвідати наречену, безцеремонно війшов до її покоїв, коли молода ще приймала ванну. Сидячи в купелі, вона оніміла від подиву й сорому. Фрейліни розгубилися, не знаючи, чи кланятися королю, чи закривати собою принцесу. Тільки леді Гілфорд, мов шуліка, кинулася вперед, заступаючи Мері, і фактично виштовхала короля за двері, лаючись англійською на всі заставки, адже вважала, що їх мови Людовик не знає. Проте, як з'ясувалося, дещо він знав і зрозумів, що його обізвали хтивим старим цапом, безсоромною мавпою та іншими негідними його сану прізвиськами. Однак король промовчав,
хоча почав уважніше прислухатися до скарг на англійський почет Мері, на які спочатку зовсім не вважав. Мері ж цей інцидент дуже потішив. Вона навіть позбулася тієї нервової напруги, в якій перебувала останнім часом. І тепер із задоволенням приміряла весільне вбрання, що було справді чудовим. Верхня сукня з візерунчастої темно-золотої парчі, що видавалася і важкою, і легкою водночас. Верхня спідниця спереду мала розпіпку, відкриваючи нижню з кремового атласу. Так пишно вишито золотими візерунками і прикрашено діамантовими крихтами, що вона виглядала навіть розкішнішою за верхню. Корсаж, що облягав стан, був прикрашений брошкою «Неаполітанське дзеркало». Прямокутне декольте підкреслювало досконалість високих грудей Мері, лінію довгої шиї, округлі, ще по-дівочому тендітні плечі. Особливо гарними були широкі рукави, оповиті хмаркою з хутра горностая, сліпучо-білого, з тонкими чорними хвостиками. Цим же королівським хутром було підбито й довгу золоту мантію, що надавала Мері королівського і величного вигляду. На потилицю їй надягли напівкруглу французьку шапочку, всю у блискучих діамантах, що дозволяла бачити густе хвилясте волосся, розділене на прямий проділ спереду і розсипане пишним каскадом до середини спини позаду. «Дівчинко моя!» – схлипнула леді Гілфорд. «Ти прекрасна!» Мері подивилася на неї здивовано. Вірна Мех частіше сварила її, ніж хвалила, а тим паче захоплювалася. Але сльози в її очах – це вже занадто. «Мех, припини!» «Бо я теж заплачу, а мені ще потрібно висповідатися і зосередитися на майбутній урочистій церемонії. Міс Болейн!» Вона озирнулася на сестер, і вперед одразу виступила молодша. Жвава дівчинка останнім часом зуміла відтіснити на другий план усіх інших дам королеви, і Мері сама не помітила, як почала вважати її незамінною. «Що бажає її величність?» «Міледі, ви просто чудові! Ви немов сонце, якого так зараз бракує Франції!» Двозначний натяк. Франції бракувало королеви, яка змогла б забезпечити продовження роду. І природа, за вікнами, як і раніше, лив дощ, вочевидь потребувала хоч трохи світла і тепла. На майданчику перед входом до зали Мері побачила Франциска Ангулемського, і її настрій одразу покращився. Франциск дивився на неї з німим замилуванням. Завмер, аж поки Гріньо, котрий стояв за ним, легенько не підштовхнув його. Герцог, отямившись, поспішив поклонитися. «Мадам!» Він галантно запропонував їй зігнуту в лікті руку і завів королеву до пишно прикрашеної зали, де вже зібрався весь двір. Стрій придворних розступився перед ними, створюючи своєрідний живий коридор, наприкінці якого сидів на троні король. Франциск уже цілком опанував себе, ішов з гордо піднятою головою, немов саме йому належала заслуга укладення шлюбу короля. Він раптом відчув, як маленька ручка Марії Англійської затремтіла на згині його ліктя. Бідна дівчинка, вона не хотіла цього союзу так само, як і він. Але герцог зараз не думав про себе. Він був досить великодушний, щоб зрозуміти її страх. І раптом пошепки зробив їй комплімент. Просто так. Етикет цього не вимагав. Та Мері, схоже, трішки полегшало. Король Франції в розкішному плащі з горностаєвими напліччями
в короні, з важким золотим ланцюгом на грудях, виглядав велично. Але ж він був такий старий! Обличчя Людовика зараз здавалося особливо зморшкуватим, а голова жалюгідно хилилася під вагою вінця. Він дивився на юну наречену і усміхався. Король був захоплений, щасливий, задоволений. Цього ранку він бачив її роздягненою, звабною. Зараз же вона постала перед ним в усій красі урочистого вбрання. Немов у вісні він почув її твердий, гучний голос. «Государю, я у вашому розпорядженні». Людовик з незвичною для його старого тіла легкістю зійшов з підвищення. Слова його звучали люб'язно і були сповнені замилування, а Мері дивилася на нього серйозно і здавалася блідою. Людовик не був дурним і розумів, що він зовсім не приваблює її як наречений. Але він давав їй корону Франції, а з нею могутність і владу. Церемонія вінчання відбулася не в церкві, куди вирішили не йти через дощ, а в просторій залі, всі стіни якої були задрапіровані тисненою золотом тканиною, і де всі присутні могли бачити наречених. Королі королеви схилили коліна перед спорудженим на підвищенні вівтарем, і кардинал Пріє виконав урочисту церемонію вінчання, під час якої Людовик ніяк не міг утриматися, постійно кидав погляди на Мері. Йому немов не вірилося, що на схилі літ доля дарувала йому такий дорогоцінний скарб, і старий король жив давно забутими відчуттями. Йому хотілося доторкатися до неї, обіймати, лягти з нею в ліжко. Був ще тільки ранок, а Людовик уже з нетерпінням чекав ночі, коли вони залишаться наодинці, і він зможе володіти нею і, звичайно, з Божою допомогою посіяти в цьому ніжному молодому тілі насіння майбутнього короля, його прямого нащадка з роду Валуа Орлеанів. Мері ж боялася й думати про те, що на неї чекає. Її охопив жах, та вона була сповнена рішучості не виявляти свого страху, і навіть посміхнулася чоловікові, коли підвелася з колін. Король дивився на неї так, немов випробовував її, і навіть з жалістю, та коли він опустив погляд на виріз корсажа, у його очах не залишилося нічого, крім сильного бажання. Звучала музика, лунали привітальні вигуки. Мері Тюдор стала законною королевою Франції. Вона озирнулася, звідусиль чулися вітання, її оточували привітні усміхнені обличчя. Потім прилати і знать розступилися, дворецький церемонно відчинив двері на галерею, що оперізувала палац. Над галереєю натягли велике накриття, що дозволяло королю і королеві, не боячись дощу, явити себе народові. Там, на подвір'ї, та й не тільки на подвір'ї, на дахах будинків, на гілках дерев, між зубців стін гомоніла радісно юрба. Грала музика, стріляли гармати, співали дзвони, вогнені петарди вибухали в дощовому сірому небі і швидко гасли, залишаючи в щільній завісі дощу довгі димові доріжки. Мері сама не помітила, коли почала посміхатися. Вона була вельми гордою і неабияк насолоджувалась почестями, якими її обдаровували. Усвідомлюючи свою вроду, вона підвела голову і привітно махала рукою, а потім брала пригорщами монети з таці, що її тримав усміхнений граф де Тремуль, і кидала їх униз, у юрбу, щоб засвідчити щедрість нової королеви. Незабаром внизу зчинилася справжня тиснява, що перетворилася на бійку. Звична річ під час роздачі милостині. І Людовик поспішив забрати дружину в покої. Не варто молодій королеві дивитися на це. Його люди вже незабаром дадуть цьому лад, а на них чекає грандіозний банкет. Король і королева вирушили крізь анфіладу покоїв до головної зали. Слідом тягся довжелезний кортеж знаті, духовництва, пажів, гостей. Попереду процесії йшли вдягнені в лівреї з французькими лілеями герольди і сурмили в сурми,
звуки яких видавалися оглушливими під склепіннями замку. Велика зала для урочистостей була прикрашена різнобарвними штандартами і гірляндами живих квітів, оплетених стрічками. Над верхнім столом, де мало сидіти найясніше подружжя, встановили величезний щит, на якому поруч із королівськими лілеями було вишито золотих дикообразів Людовика XII і червону та білу троянди Тюдорів. На хорах грала спокійна, приємна музика. З'явилася кругова чаша і почався бенкет. Численні слуги вносили одну вишукану страву за іншою, і все це на розкішному посуді – золотому, срібному, вкритому дорогою маллю. Однак Мері після четвертої зміни страв уже не могла проковтнути ані шматочка і тихенько розпустила шнурівку корсета, при цьому продовжуючи уважно слухати вітальні промови й тости. Час від часу перед гостями розігравали видовищні пантоміми, виступали акробати й актори, співали менестрелі. Усе було красиво, церемонно, елегантно, та, на думку Мері, французькому двору бракувало тієї жвавості і розмаїтості, що їх додавала англійському дворові кипуча енергія її брата Генріха. Усі мимоволі підлаштовувалися під неквапний ритм життя старого короля, і тільки веселощі і запал молодого Франциска робили цей бенкет хоч трохи жвавішим. Він єдиний зумів розважити придворних, вдихнути в церемонію свіжі ідеї. І все-таки, коли перейшло за полудень, і гості, стомившись від щедрої трапези, почали вставати за столу, а Франциск хотів розпочати танці, Людовик зненацька зупинив його. Король сказав, що зараз саме час перепочити, тобто трохи поспати. На жаль, Мері ще не знала, що з волі короля французький двір щодня поринав у пообідній сон. І більшості придворних доводилося миритися з цим обов'язком, розходячись по своїх кімнатах. Мері, котра не звикла до таких порядків, навіть зажурилася. Але, як завжди, її втішив Франциск. «Мадам, якщо забажаєте, то через годину я надішлю за вами. Ми плануємо влаштувати одну забаву в віддаленому крилі палацу. Приходьте, це вас розважить». Мері була заінтригована і вільний час приділила перевдяганню. Скинувши своє важке весільне вбрання, вона замінила його більш легкою сукнею з рожевого атласу, багато розшитою перлинами і діамантовими завитками, з пишною нижньою спідницею зі сріблистого дамаска. Примітка. Дамаск – шовкова тканина з об'ємними блискучими узорами. Таким само дамаском були підбиті й широкі звисаючі рукави. Декольте було менш відвертим, ніж раніше. Мері пояснили, що при французькому дворі не носять таких відкритих суконь, а плечі навіть належить прикривати тонкою сорочкою, зібраною рюшами біля шиї. Так, французька мода відрізнялася більшою строгістю, ніж мода в Англії. До того ж, Мері, як заміжній дамі, заборонено було розпускати волосся, і його уклали низьким тугим вузлом. А коли на потилицю їй надягли внизану перлинами шапочку, то позаду накинули обов'язкове для заміжніх жінок покривало. І Мері тільки з заздрістю подивилася на Анну Болейн, чиє волосся кольору воронового крила вільно розсипалося по спині. Щоправда, тепер і Анна, і інші англійські фрейліни королеви змушені були стояти осторонь, бо Мері цього дня прислуговували тільки перші дами королівства. Клодія Французька підносила сорочку, Маргарита Алансонська і поважна баронеса Дюмон надягали спідниці, а гордовита Луїза Савойська затягувала лів, причому
не змовчала і відзначила, що королева така худенька, така витончена, їй важко буде народити. «Чого тобі б дуже хотілося?» – подумала Мері, піднімаючи руки, щоб молоденька графиня Пуатьє заколола над ліктями її широкі верхні рукави. «Які чарівні камеї, мадам!» – мимоволі вигукнула дівчина. Мері на якусь мить забула, що вона королева, і зобов'язана пильнувати свою поведінку. Ці камеї колись давно, ще в Хоглі, їх подарував їй Чарльз Брендон. Тоді вона мріяла стати його дружиною, ще могла сподіватися на його кохання. А тепер вона відвернулася і одразу помітила, що спалахнула сварка. Леді Гілфорд сперечалася з Луїзою Савойською. «Королеві потрібно трохи побути серед своїх, відпочити». Уважна Гілфорд встигла помітити, що коїться з її дівчинкою, і зрозуміла, що тій треба дати хоч би кілька хвилин, щоб побути осторонь від цікавих очей і зібратися з духом. «Але мій син уже надіслав людину по неї. Навіщо ж змушувати його чекати?» «Ваш син не така знатна персона, щоб трохи не почекати королеву Франції», – відрізала Гілфорд. Сильніше образити Луїзу було неможливо. Вона побіліла так, що здавалося знепритомніє. Маргарита з переляку кинулася до неї, і Мері навіть звеліла посадити герцогиню і відчинити вікно. Але Луїза вже опанувала себе і заявила, що з нею все гаразд, але вона просить її величність відпустити її. Мері не заперечувала, зітхнувши вільніше, коли Луїза, а за нею французькі дами, вийшли. «Одразу стало легше дихати», – зауважила Гілфорд, і, кинувшись до Мері, почала розправляти складки її одягу, оскільки вважала, що ці французькі ляльки нічого до ладу зробити так і не змогли. Англійські дами Мері теж розвеселилися. А маленька Анна так схоже скопіювала, як схопилася за горло і захиталася Луїза, що всі розсміялися. І тільки поважна герцогиня Норфолк зауважила, що не варто було їм загострювати і без того натягнуті стосунки між англійським почтом і французьким панством. «Нічого», – відмахнулася леді Гілфорд. «Ми ж під захистом самої королеви». Але Мері ще потрібно було навчитися бути королевою в цій країні. І чвари, що постійно виникали між її співвітчизниками і новими підданими, не могли не хвилювати її. Людина, прислана герцогом, провела її у віддалене крило замку, де у внутрішньому клуатрі Франциск Анголемський влаштував для неї і для всіх, кого не привабив денний сон, а такими була більшість молодих придворних, захоплююче видовище. Видовище призначалося не для людей зі слабкими нервами. В обмеженому просторі леви цькували бика. Бик був величезний, справжній дикий тур, і трьом левицям, яких випустили на нього, було нелегко. Бик спритно ухилявся, підставляючи роги, ревів і бився, коли то одному, то іншому хижаку вдавалося скочити йому на спину. На його сірчаній шкурі вже проступила кров, коли він, зачепивши рогами одну з левиць, відкинув її так, що в тієї від удару об колону зламався хребет. Левиці, що залишилися, продовжували полювання, немов не помітивши, яке лихо спіткало одну з Її раптом охопив запал, майже пристрасть. Було й страшно, і огидно водночас, але вона тремтіла аж ніяк не від жаху. Дивно, що в такому стані вона все одно відчула палкий погляд Франциска. Герцог був серйозний, майже нерухомий серед галасливої запальної юрби. Він стояв, не зводячи з неї очей, і вона так само.
Це було, мов сон. Страшно, хвилююче, але так захопливо. А потім герцог послав їй повітряний поцілунок. Але як він це зробив? Повільно, жагуче, ніби вклавши в нього весь свій потаємний запал. Мері навіть здалося, що вона шкірою відчула його повільні палкі пестощі. Часто задихавши, відвернулася. Вона була огидна сама собі і боялася цього полум'я, що спалахнуло у грудях. Раніше так вона почувалася тільки в обіймах Брендона. «Ти будеш повною дурепою, якщо захопишся ним», – нагадала вона сама собі. «Він зацікавлений у твоєму падінні. Він джигун, який не пропускає жодної спідниці». «Франсуа», – почула вона голос Луїзи, для якої не залишився непоміченим жагучий обмін поглядами сина і королеви. «Франсуа, вашій дружині зле, треба це припинити». «Нехай про Клодію подбають її жінки», – досить сухо відповів герцог. Нещасна Клодія почула роздратування в його голосі і, лагідно відмовившись від допомоги своїх дам, залишилася поруч із чоловіком до завершення цькування. Хоча, можливо, вона підсвідомо відчувала, що не варто залишати його наодинці з надто вродливою мачухою. Але Франциск так і не приділив увагу дружині, хоча й побоювався далі так відверто дивитися на королеву. Він був зачарований, можна навіть сказати, скорний. До ніжності, що її одразу відчув до Марії, зустрівши мокрою і змученою в булоні, до інтересу, що його вона розбудила в ньому під час їхніх бесід, до замилування, що викликала в ньому її розкішна врода, і навіть до ревнощів, що їх він почав відчувати, бачачи її з найяснішим тестем, тепер додалося щось нове – пристрасть. Франциск розгледів її прихований вогник і шалено захотів доторкнутися до цієї дівчини. Його символом, як і символом його батька, була саламандра – тварина, що не боїться вогню, і він готовий був ризикувати. Попри те, що цькування відбувалося в найвіддаленішому крилі палацу, Гамір все-таки розбудив Людовика, і коли двір повернувся, він вийшов до своєї юної дружини вже бадьорим. Король поштиво подякував Францискові за те, що той не дозволив нудьгувати його дружині. По суті, герцог Ангулем при дворі виконував ті ж обов'язки, що й Брендон у Англії, влаштовував церемонії та розваги. І хоча Франциск був принцем крові, а Брендон піднявся з низів, і той, і інший були найяскравішими постатями при дворі, якщо не брати до уваги, що у Франції Франциск цілком затьмарював старого хворого короля. Однак цього вечора герцог Ангулемський таки повинен був поступитися пальмою першості найяснішому нареченому. І коли на балу заграла музика і почалися танці, саме Людовик повів королеву в першій парі церемонної паванни, чим добряче здивував двір. Король не танцював уже багато років. Він був немолодий, зрештою, і його колишня дружина, королева Анна, мала славу жінки суворої вдачі і балів не любила. Але тепер у Франції була нова правителька, 17-річна жвава дівчина, яка отримувала неабияку втіху від веселощів і блиску. Її життєрадісність цілюще впливала на короля, і, бажаючи щохвилини дарувати їй втіху, Людовик після паванни навіть почав танцювати жваву гальярду, що вимагала стрибків і піруетів. Щоправда, наприкінці танцю король уже на силу дихав, ноги його почали заплітатися, він почервонів і розстібнув брошку, що стягала комір. Його величність навіть не зміг уклонитися своїй партнерці, але Мері була доброю дівчиною і, попри всю свою ворожість до Людовика, поспішила підтримати його. Граф де Треймуль допоміг їй, і вони разом відвели короля до трону, де Мері сіла біля нього. Бачачи, що музика стихла, а присутні збентежились, королева зробила знак продовжувати танці.
Луїза ж, спостерігаючи цю сцену, сказала досить голосно: «Ця англійська кобилка завезе нашого доброго короля прямісінько в пекло або в рай». Вона не боялася, що її слова набудуть розголосу. При дворі було чимало тих, хто виступав проти франко-англійського союзу і хотів бачити на троні не потомство іноземки, а свого блискучого земляка Франциска Ангулемського. Але були й ті, хто залишався вірним Людовику. Серед них і Лонгвіль, який вивищився саме завдяки укладеному ним шлюбному союзу. «Мадам, ви несправедливі», – звернувся він до Луїзи. «Марія Англійська вельми вродлива і звабна, щоб збурити стару кров короля і домогтися успіхів у справі висаджування його генеалогічного дерева». Та поки члени партії суперниць обмінювалися в'їдливими зауваженнями, бал вирував веселощами. Перервався він лише на кілька хвилин, коли небо спалахнуло святковим феєрверком, а потім знову продовжувалися танці, шаради і ігри. Мері незабаром стомилася сидіти поруч із чоловіком і приймати почесті. До того ж, перебувати біля Людовика означало щохвилини згадувати про те, що тепер вона його дружина. Отже, цієї ночі. Вона панічно боялася ночі і тієї миті, коли віддасть у його руки своє молоде дівоче тіло. А навколо панували такі веселощі. Вона поверталася до чоловіка і бачила його зморшкувате обличчя, жили, що набрякли на руках, колись таких сильних і красивих, але покручених часом. Іноді, коли він схилявся до неї, відчувала неприємний запах із його рота. Він намагався поводитися поштиво, і Мері старанно відповідала на його запитання, знову і знову змушуючи себе посміхатися. Вона здогадувалася, про що він думає, зупиняючись на ній довгим, оцінюючим поглядом, і навіть почувалася ніяково, коли зненацька зауважувала в його вицвілих очах розуміння й смуток. Людовик помітив, що королева засумувала. «Янголе мій, Марі, я думаю, не буде гріха, якщо королева Франції приділить увагу своїм підданим і потішить нас чудовою грацією. Мсьє Бурбон», – звернувся він до графа, який стояв неподалік, – «королева бажає танцювати». Мері подивилася на чоловіка з вдячністю. Її неабияк розважило те, як витяглося обличчя Луїзи, коли вона вийшла в парі з її визнаним коханцем, а молодий Бурбон так і засипав королеву компліментами. Потім до неї підійшов Анде Монморансі, та щойно він схилився перед королевою, як його відтіснив Франциск. «Вибач, приятелю, але її величність вже обіцяла танцювати зі мною романеску». Нічого такого Мері не обіцяла, але не знайшла в собі сили відмовити йому, і коли він узяв її зап'ястя сильною теплою рукою, коли вона побачила його очі, що виблискували яскравіше за коштовності на камзолі, о, вона ні за що б не відмовилася від танцю з ним. Пари вишикувалися у дві шеренги і, притупуючи і погойдуючись у такт музиці, почали зближатися. Кавалери, вперше одну руку в стегно, другу вигнувши над головою, а дами, грайливо піднявши пишні спідниці. Мері радісно відповіла на посмішку Франциска. Ох, як же їй подобалося танцювати! Вона танцювала з Франциском, Монморансі, Боніве, знову з Франциском і ще з Франциском. Вона немов забула про всі неприємності і веселилася, веселилася, веселилася. А ці галантні французькі компліменти
Ніщо інше так її не тішило. Людовик зі свого підвищення спостерігав за веселощами Мері. Безперечно, вона – найвродливіша жінка при його дворі. Англійка. Він ніколи не думав, що англійки можуть бути такими звабними і красивими. А Мері? Її тонка легка постать, високі дівочі груди, погойдування стегнами під час танцю – не могли залишити його байдужим. Людовику раптом схотілося перервати розваги, повести її до себе. Дякувати Богові, вже настала ніч, і він може віддати такий наказ. Але тут оголосили запальну фарандолу, і король милостиво вирішив дозволити дружині насолодитися цим стародавнім французьким танком. Стрій танцюючих очолив, як завжди, невгамовний Франсуа. Він узяв у одну руку дзвіночок, а іншою міцно сплів пальці з Мері. Вона натомість простягла руку землякові Дорсету. Той підхопив Анну Болейн. «Чи не надто численний цей англійський почет?» – подумав король, знову згадавши, скільки вже було нарікань на це. Тим часом за крихіткою Болейн прилаштувався Боніве, захоплюючи Маргариту Алансонську, яка простягла вільну руку Монморансі. Шеренга чоловіків і жінок, весело пританцьовуючи під хвацьку музику, полетіла залою до сусідньої кімнати, проминувши в повороті за черговими відчиненими дверима. Фарандола – дуже демократичний танець. Королеві і герцогам не соромно витинати разом із членами почту. І все ж король прислухався до зауваження свого друга Тремуйля про те, що веселощі заходять аж надто далеко. Та ось він помітив у шерензі Лонгвіля, котрий приязно посміхався гарненькій чорнявій фрейліні королеви. Людовик уже не раз зауважував, що Лонгвіль ні на крок не відходить від цієї дівчини, і, покликавши графа Вустера, поцікавився нею. Довідавшись, хто ця особа, король розлютився не на жарт. «Я не дозволю ганьбити мадам де Лонгвіль, а ця чорнокоса відьма, я б хотів, щоб її спалили!» Людовик був розгніваний. Яких зусиль він доклав, щоб змусити Лонгвіля одружитися зі своєю позашлюбною донькою, і він нехтує нею заради відставної дівки англійського короля. До того ж, ще одна обставина неймовірно розсердила Людовика. Фарандола заплуталася і розпалася. Збуджені танцюристи поверталися до головної зали, і він побачив королеву. Жваву рум'яну дівчину з пишним пасмом волосся, що розтріпалося і випало з-під того чепця. І тут чемний Франциск ніжно забрав його зі щоки королеви. Людовик почувався ображеним. Тільки він сміє так доторкатися до своєї дружини. Тільки він має право виявляти до неї ніжність і робити дрібні інтимні послуги. І коли знову заграла музика, він перервав її, жестом піднятої руки змусивши музикантів замовкнути. Мері, ще жвава й усміхнена, завмерла посеред зали. І поступово посмішка немов застигла на її обличчі. Людовик ішов до неї. Думка про шлюбну ніч із цим дідуганом протверезила її. Якоїсь миті вона розгубилася, безпорадно озирнувшись, немов шукаючи підтримки. Але слід було тримати себе в руках. Вона підвела голову. Цей король, цей сутулий кульгавий старий у розкішному вбранні наближався до неї. У вухах Мері шуміло, і тільки завдяки цьому вона не чула всіх тих відвертих жартів і вульгарних висловлювань, якими за традицією супроводжують молодят до шлюбного ложа. Вона йшла, спираючись на руку Людовика, перед нею миготіли переходи, вогні, якісь обличчя. Їй було страшно, дуже страшно. Вона погано пам'ятала, як зуміла пережити всі страхіття тих огидних церемоній, що передували шлюбні ночі. Туманно бачила червоний силует кардинала Депріє, який освятив їхнє ложе, відчувала чиїсь холодні руки, що скидали з неї одяг. Роздивилася співчутливе обличчя леді Гілфорд, яка відкинула шлюбне покривало, важке,
златоткане, як церковна риза. Потім з'явився Людовик у халаті і нічному ковпаку. Він ліг на широке ложе з іншого боку, влаштувавшись так, немов збирався приймати відвідувачів. Їх справді виявилося досить багато. Вони входили, дивилися на короля з королевою в ліжку, кавалери кланялися, а дами присідали в реверансах і посміхалися. Чомусь мері розрізнила усміхнене обличчя Луї. Вони залишилися самі. Людовик присунувся, зарипіло ліжко. Мері майже тремтіла від страху, і коли Людовик схилився над нею, ледь не закричала. А він бурмотів недоладні слова кохання, говорив про те, як хоче її, як йому добре з нею. Мері заплющила очі. Вона намагалася уявити собі, що це Чарльз, а не Людовик, щоб не виказати королю своєї відрази. Марно. Цей запах несвіжого рота, дотик спітнілих рук, сопіння. Якоїсь миті вона навіть піймала його руку, що не шпорила в неї під сорочкою. Король тихо розсміявся. «Мадам, ваша цнотливість чарівна, але хіба вас не вчили, що чоловікові варто коритися в усьому?» Даремно Мері намагалася розслабитися. Вона була натягнута, мов струна. У Людовику ж, навпаки, вирували юнацькі пристрасті. Він рвучко розсунув їй ноги, потім опинився зверху. «Цього не уникне жодна жінка, і ангеле мій. Потерпіть, буде трохи боляче». Боляче було дуже. Вона на силу дочекалася, коли все скінчиться. Останній поцілунок був просто огидний. Потім Людовик заснув, а Мері ще довго лежала в темряві з розплющеними очима. Вона виконала свій обов'язок. Серед ночі Людовик прокинувся, збудив Мері, і щоб накликати прислугу, попросив дружину подати йому води. Вигляд молодої дружини в тонкій сорочці з розпущеним волоссям знову розпалив його. Однак на подив Мері цього разу вона стерпіла все значно спокійніше. Лякало тільки важке дихання короля. Але все минулося, і вона навіть трохи погодилася з Людовиком. Про дощову осінь, про те, що через негоду урочистості пройшли не так пишно, як належало святкувати весілля коронованих осіб. Відколи Людовик одружився з Анною Бретонською, про своє перше весілля з нещасною Жанною Французькою Людовик волів не згадувати. Зате про королеву Анну відгукувався ніжно і тепло. Мері вже говорили, що в союзі з Бретонкою щиро люблячим був саме Людовик. Королева ж Анна просто дозволяла любити себе, хоча й виконувала всі обов'язки дружини, навіть здійснила не одне паломництво до святинь Франції, коли король тяжко хворів, щоб вимолити для чоловіка одужання. Мері погано розуміла, навіщо Людовик розповідає їй усе це. Може, він хоче збудити в ній ревнощі до колишньої королеви? А може просто Анна Бретонська і донині панувала в його думках? І він не міг позбутися спогадів про жінку, якою домагався все життя. Коли він був молодий, і Анна ще зовсім дитина, вона вважалася найпринаднішою нареченою в Європі. А коли вона стала дружиною короля, Карла VIII, її врода просто розквітла. Потім Карл зненацька помер, розбивши голову об притолоку в замку Амбуаз. І Анна за договором стала дружиною спадкоємця престолу, яким був Людовик з роду Валуа-Орлеанів. Тоді Людовик був ще відносно молодий і гарний, мав славу бабія і талановитого воїна. І все ж Анна Бретонська не вельми прагнула стати його дружиною. Він прихилив її до себе, влаштувавши розкішні поминки за її покійним чоловіком. Причому оплатив усе з власної кишені, щоб не спустошувати королівську скарбницю,
що й так перебувала в скрутному становищі. А потім Людовик із непутящого джигуна перетворився на ідеального відданого чоловіка. І французький двір став зірцем гречності та скромності, бо Людовик сам був скромним чоловіком, а його дружина славилася своєю скнарістю, навіть святенництвом. І тепер новій королеві належало створити свій двір. Дивно виглядали ці двоє молодят, які мирно розмовляли при світлі каганця. Людовику навіть вдалося захопити Мері перспективами, що відкривалися перед нею. А коли королева заснула, він по-батьківськи вкрив її ковдрою, зручніше підбив подушки. Він був вдячний їй і безмежно щасливий. Це спричинило зранку третє злягання. Воістину, молода королева спонукала старого Людовика до нечуваних подвигів. Щоправда, на світанку в нього вийшло не зовсім вдало, і все скінчилося ще до того, як він увійшов у неї. Мері була збентежена, але її недосвідченість у інтимних справах не дозволяла їй навіть добре зрозуміти, що сталося. Їй просто хотілося, щоб король якомога рідше торкався до неї. Краще б він говорив, оповідачем він виявлявся цікавим. Людовик вже поставився до своєї ранкової невдачі навіть з гумором, сказавши, що таке траплялося з ним тільки в ранній юності, коли він щойно почав пізнавати плотські радощі. І додав: «Не пам'ятаю, хто сказав, що ми, французи, ніколи не народжуємося юними. Ми молодіємо з роками». Мері дещо роздратовано подивилася на зморшкувате обличчя цього дитяти. Їй хотілося, щоб він швидше дав їй спокій. І коли він пішов, вона знову заснула вже спокійно. Людовик же веселий і гордий після нічних подвигів вийшов до придворних, які чекали на нього, і навіть звичні в таких випадках масні жарти вислухав із задоволенням. «Привітайте мене, добродії! Ця ніч була чудовою, і з Божою допомогою мені тричі вдалося перейти річку. Причому почуваюся я просто чудово». Однак він поки що й чути не хотів про від'їзд у Париж. Ще днів хоча б 3-4 для відпочинку. Він затнувся, зрозумівши, що слово «відпочинок» зараз суперечить усьому сказаному раніше. Тому Людовик одразу змінив тему, запропонувавши випити за прекрасну королеву Франції, яка поки що відпочиває. Шлюбна ніч стомила її більше, ніж його. Він пив чудове вино, поглядаючи поверх келиха на свого молодого зятя і спадкоємця Франциска. Король залишився задоволений, помітивши, що той не намагався приховати роздратування і смутку. Розділ 3. Жовтень 1514 року. У молоді літа Людовик був жвавим і веселим чоловіком. Любив полювання, бенкети, турніри. Регенша, яка тоді правила, Анна де Боже, його політичний супротивник, свого часу була дуже ним захоплена. Та й зараз, коли вони обоє постаріли, не втратила до нього почуття ніжності, піклуючись про нього з суто материнською увагою. Людина він був не дурна, не жив ілюзіями щодо її почуттів до нього. Однак сподівався, що зможе дати своїй юній дружині багато такого, що, якщо й не зачепить її почуттів, то принаймні змусить її прихилитися до нього, відчути вдячність, усвідомивши, що в неї такий добрий і турботливий чоловік. І Людовик пестив її, закидав нечувано дорогими дарунками. Уже наступного дня після шлюбної ночі він подарував їй скриньку з дорогоцінними аравійськими пахощами. Два приголомшливі рубіни по 2 дюйми в діаметрі та крихітного собачку з довгою шовковистою шерстю і приплющеним писочком, привезеного з далекого Китаю.
Людовик навіть розчулився, коли побачив, як захопила і потішила Мері собачка. Значно більше, ніж дорогоцінне каміння, що вона відклала, бавлячись із цуциком. «Я назву його Кирпатим», – говорила сміючись Мері. «І замовлю для нього нашийник із перловими підвісками». Справді, Людовикові вдалося домогтися прихильної посмішки юної дружини. І все-таки, за 3 дні до того, як двір відбув Заввіля, він уперше серйозно скривдив її. Король заявив Мері, що тепер, коли вона стала французькою королевою, їй не гоже тримати біля себе весь свій англійський штат, і звелів їм вирушати додому до Англії. Для Мері це стало справжнім ударом. За одну мить перериваються всі її зв'язки з батьківщиною, і вона опиняється серед чужих, малознайомих людей, котрі, як вона розуміла, швидше стежитимуть за нею, ніж виявлятимуть до неї ту теплоту і увагу, якою оточували її люди, з якими вона приїхала з дому. І вона навіть розлютилася на Людовика. Нахнюпилася, вирадувала, вимагала, просила залишити хоча б її Любу Гілфорд. Але Людовика навіть більше за інших не влаштовувала кандидатура цієї сварливої жінки поряд із дружиною. «Ви вже доросла заміжня жінка, мадам», – сухо заперечив він королеві. «І гувернантка вам ані трохи не потрібна. Не хотілося б мені бачити у вашому оточенні і таку розпусну особу, як Джейн Попінкорт, сама тільки присутність якої може скомпрометувати королеву мою дружину». Марно Мері наполягала і ображалася. Людовик залишився непохитним. Англійському почтові звеліли пакувати речі, що просто таки захопило французький двір. Усіх цікавило, як це позначиться на стосунках подружжя. Однак, коли через годину після наказу Людовик і Мері з'явилися за обіднім столом, вони поводилися спокійно і безтурботно, тож ніхто й не здогадався, що вони щойно сварилися. Король, відзначивши таке самовладання дружини, навіть почав поважати її. Тому пішов на деякі поступки, дозволивши Мері залишити біля себе невелику частину почту. 6 пажів, лікаря, духівника, а також 4 фрейлін, які знали французьку мову, щоб допомагати королеві у спілкуванні з її новими підданими. До їх числа увійшли, звичайно ж, Анна Болейн, Нанетта Дакр, а також сестри Лізі та Анна Грей. Це було вже щось, особливо якщо взяти до уваги, що новий штат королеви доручено було сформувати тій самій Луїзі Савойській, з боку якої Мері щохвилини відчувала приховану небезпеку, про що вона не побоялася сказати королю. Він зрозумів її та все ж наполіг на своєму рішенні. «Янголе мій, Марі, я й сам розумію, що ця дама – наш ворог уже тому, що бажає, аби мій трон дістався її синові, цьому розбещеному хлопчиську Франсуа. Але не можна не брати до уваги її вплив при дворі. У неї надто багато прибічників, і ми повинні рахуватися з нею. Проте обіцяю, що усуну її від вас за першої ж нагоди». Мері скорилася. Вона щодня бачилася з ніжно усміхненою Луїзою, слухала її запевнення у відданості, а заразом придивлялася до кожної з дам і дівиць, яке щодня представляла їй Луїза. Тим часом у неї залишилися 4 її фрейлін, і вона немов відмежувалася ними від усіх цих шпигунок Луїзи, залишаючись по-справжньому простою і відвертою тільки з ними. А потім ще довідалася від Лонгвіля, що він затримав у Франції Джейн, оселивши її у своєму особняку в Парижі. І якщо королева виявить бажання, він завжди зможе влаштувати їм зустріч. Це потішило Мері, а сміливість Лонгвіля, який наважився не підкоритися волі короля заради свого кохання, просто захопила. Отже, є в цьому світі покори, можна владцям щось, що важить більше за кар'єру і вплив. І вона сумно зітхнула, згадавши Чарльза Брендона. Присутня при цій бесіді Анна Болейн наважилася нагадати королеві. Коли звістка про те, що Джейн залишилася з Лонгвілем, дійде до Людовика, це спричинить скандал, і королева поводиться нерозумно, покриваючи коханців.
На це Мері сухо відповіла, що Анна Боли надто молода, щоб давати поради своїй пані. Анна злякалася. Зараз вона цілковито залежала від волі її величності. І якщо вона втратить її прихильність? Адже у молодої королеви така непередбачувана вдача, а їй Анні завжди варто шукати спосіб втриматися у блискучому оточенні вищого світу. І вийшовши з покоїв королеви, вона поспішила знайти очима Гріньо. Той, помітивши схвильований погляд юної фрейліни, хитро посміхнувся у вуса. Йому потрібна своя людина в найближчому оточенні королеви. А Анна Болейн розумна, попри свій юний вік. Саме завдяки віку її найменше підозрюватимуть. Тому він сміливо наблизився до неї, і вони довго розмовляли в ніші вікна, на очах в усіх, не викликаючи жодних пересудів. Викликати ж пересуди при французькому дворі було найпростіше. Адже якщо політичні новини обговорювалися лише іноді, то значно більший інтерес викликали гальковні таємниці і любовні інтрижки. Двір Людовика XII обожнював скандали, плітки, злети і падіння. В Англії щодо цього ситуація була спокійнішою. Там звичною темою вважалася політика, а гречність і залицяння дуже модними. На щастя, жінок там було менше, ніж чоловіків. І жодна придворна дама, жодна фрейліна не залишалася без кавалера. Тим часом амурні пригоди, що виходили за межі благопристойності, не були в пошані, адже й король Генріх, і королева Катерина пильнували високу моральність свого оточення. І це при тому, що принцеса Клодія славилася своєю побожністю. Луїза приховувала свій зв'язок з Бурбоном під прикриттям дружби, а її донька, найелегантніша і вельми популярна особа, замикалася ночами у спальні на засу, особливо після скандальної історії із зухвалим Боніве. І все ж чутки поширювалися, одна пікантніша за іншу. А коли молода королева почала відверто заохочувати залицяння свого зятя і улюбленого племінника, мсьє Анголема, двір був шокований. Тим часом, як би це не звучало парадоксально, виявити симпатію до Франциска Мері звелів сам король. Королева була вражена його проханням, але Людовик поспішив пояснити. Анголеми – найвпливовіша партія при дворі, і багато хто робить на них ставку. Тому вам, Марі, варто використати свою чарівність, щоб поманити Франциска, перетягти на наш бік і тим самим забити клин між анголенами, роз'єднати їх. Мені подобається, що ви потоваришували з мадам Маргаритою і розлючуєте цим Луїзу Савойську. І якщо вам вдасться домогтися симпатії шалапута Франсуа, і він опиниться під вашим, а не матерним впливом, тоді нам простіше буде заслати герцогиню Луїзу, цю підбурювачку, до розбрату. Ви розумієте мене, Ян Големій? Вам належить бути люб'язною та обачною водночас. Дуже обачною, наголосив він. Людовик розумів, яку небезпечну роль доручає королеві, як розумів і те, що сам дає їй шанс захопитися Франциском. Але він вважав, що його дружина достатньо розумна, щоб не зайти надто далеко. Зрештою, він сам спостерігатиме за нею і зятем. Отже, Мері одразу опинилася в самісінькому центрі придворних інтриг. Молоденька дівчинка, яка ночами досі плакала за своїм втраченим коханням. Але нове становище і гострота подій незабаром захопили її. Двір виїхав за Вілля за кілька днів після весільних урочистостей. Дякувати Богові трохи прояснилося, немов прагнучи стократ
відшкодувати ту негоду, якою почалася дощова вітряна осінь. Тепер же світ зігрівало ясне тепле сонце. Дороги швидко висохли, синєва неба стала просто сліпучою, а ліси й гаї у світлі сонячного проміння спалахнули золотом і багрянцем осені. Королівський кортеж, супроводжуваний музикою, жартами і сміхом, рухався у бік столиці. Скрипіли колеса возів і фургонів, погойдувалися закріплені на спинах дужих фламандських коней золочені ноші, гарцювали вершники. Ранкові прохолодні роси швидко змінювалися м'яким теплом і прозорою легкістю осіннього повітря, що виблискувало павутинням, яке плавало в промінні сонця. Короля Людовика несли в розкішному паланкіні, до якого стікався народ, вітаючи свого володаря. Мері незабаром зрозуміла, що французи дуже люблять Людовика. Після важкого правління двох його попередників цього мудрого монарха принесло країні мир і процвітання. Люди ставали багатшими, забували колишні страхи і щиро молилися за скупого і скромного в особистому побуті старця, котрий надбав Франції повну скарбницю і дарував їй багатство та могутність. На його нову дружину всі дивилися із замилуванням і цікавістю. Наскільки разюче вона відрізнялася від похмурої, хворобливої Анни Бретонської. І юрби французів голосно вітали її. А Мері п'яніла від почестей. Їй подобалася ця подорож із приємними сюрпризами, що їх їй влаштовував герцог Франциск. Їй подобалася Франція з її охайними біленькими будиночками, яблуневими садами, підстриженими живоплотами вздовж доріг. І якби не ночі з Людовиком, котрий, як і раніше, успішно та все-таки частіше невдало намагався дати країні спадкоємці, її становище як королеви було просто чудовим. Проте навіть ці неприємні ночі вже не лякали її так, як колись. Вона скорилася і терпіла, залишаючись холодною і покірною. Людовика це влаштовувало. Він і не чекав від молодої дружини, що вона відповість на його пестощі. По-перше, він не плекав надій щодо її почуттів. А по-друге, король, який пізнав у молодості найчуттєвіших куртизанок і повій, а потім упродовж 16 років поділяв ложе з холодною і відлюдкуватою Анною Бретонською, дійшов висновку, що чуттєвість – це талант представників нижчих станів або ж розпусників, а гідні люди, тим паче королі, навіть у ліжку виявляють вихованість, і їхня близькість має на меті лише зачаття спадкоємця. Тому якби Мері під ним застогнала, Людовика б це тільки обурило. А так він спокійно засинав, а вранці підносив дружині черговий подарунок, прагнучи викликати її посмішку, відчути її вдячність. Придворні помітили захоплення короля і задоволено посміювалися. Куди поділася його скнарість і так обридлі усім розмірковування про скромність і благочестя? Куди поділася та сонна млява атмосфера, що панувала при дворі, поки його очолювала нудна Анна Бретонська, яку всі поза очі називали весталкою? Тепер же Людовик немов поставив собі за мету розважати веселити цю юну, непередбачувану особу, свою дружину. І двір добродушно, але цинічно глузував зі старого, з особливим інтересом спостерігаючи за стосунками королеви і герцога Ангулемського. Мері лагідно величала його мсьє племінник. Він її мадам королева. І в очах обох при цьому стрибали бісики. Кортеж зробив зупинку в місті Бове. Королю потрібно було відпочити і віддати розпорядження щодо урочистостей у Парижі. А щоб його красуня дружина не нудьгувала, він звелів Франциску розважати її полюванням. Осінь – сезон полювань. І молодий герцог зробив усе можливе, щоб лови відбулися за всіма правилами. А молода королева отримала справжню втіху, не меншу, ніж він сам, завзятий мисливець. А королева, рум'яна, з розтріпаним волоссям,
У малиновій амазонці, обшитій хутром, виглядала так чудово, що Франциск не утримався, аби не влаштувати зустріч з нею наодинці. Тобто майже. Франциск відразу розпочав атаку. «Яку гру ви ведете зі мною, мадам?» «Гру?» Мері щосили намагалася вдавати здивування. «Ви кокетуєте зі мною? Ви посміхаєтеся мені? Ви заграєте?» «Пане, я й не підозрювала, що ви так хибно витлумачите мою власну родинну уважність». «Родинна уважність? О, ні! Ви граєтеся мною, моїм серцем. Ви просто мучите мене. Вабите і водночас уникаєте. Хіба? Як на мене, я приділяю вам достатньо уваги. Якщо ж ви маєте на увазі щось більше, то нагадаю, що в мене є чоловік, і мій обов'язок – бути вірною йому». Підійшовши до води, вона подивилася на своє відображення, мов у дзеркало, і поправила волосся, що вибилося з-під чіпця. Мері почула, як герцог наблизився, побачила його відбиття у воді і швидко повернулася. «А якщо я зараз поцілую вас?» – із ледь відчутною хрипотою в голосі запитав Франциск. «Якщо обійму, приголублю, ви й тоді нагадуватимете мені про важливість обов'язків перед старим чоловіком?» Його погляд огортав хвилею тепла, але Мері знайшла в собі сили відвести його простягнені руки. Вона королева, а він більше, ніж будь-хто інший, зацікавлений у її падінні. «Як ви смієте, пане? Ідіть, я хочу побути сама». «Але ваші очі кажуть зовсім інше. Вони просто благають мене залишитися». «Ви надто самовпевнені». «Не сперечатимусь. Але ж саме цей подобається вам у мені». І перш ніж вона оговталася, він поцілував її. Швидко, палко, вміло, пристрасно. Від здивування у Мері перехопило подих. Поцілунок молодого герцога не був їй неприємний, особливо після хтивих мокрих губ Людовика. І все ж Людовик вірить їй, і вони разом повинні протистояти Ангулемам. «Так». Дівчинка Мері подорослішала і розуміла, що є щось більше, ніж діяти на догоду власним бажанням. Цього її вчив ще Брендон. Думка про Брендона остаточно протверезила королеву. Це було чисте і вічне почуття. А Франциск? Вона помітила переможний вираз його очей, і це цілком повернуло їй самовладання. Адже його впевненість ґрунтувалася тільки на тому, що жодна жінка не могла встояти перед ним. Вона вирвалася з обіймів. «Ви забагато собі дозволяєте, мсьє племінник?» Тим часом його темні очі сміялися. «Хотів би я дозволити собі ще більше, значно більше». Мері відвернулася і пішла геть, майже побігла. Але раптом зупинилася і почала сміятись. Він теж засміявся і кинувся наздоганяти її. Якийсь час вони бігали і реготали, мов діти, поки сувора мадам Домон з почту королеви не поспішила перервати ці ігри, заявивши, що вони відсутні надто довго, і це може бути хибно витлумачено. Нестерпна баронеса Домон, вона завжди втручалася в справи Мері, скрізь встромляла свого носа, даючи поради. До того ж, мадам Домон була людиною Ангулемів, і Мері не могла так просто вказати їй на двері. Особливо, якщо взяти до уваги, що ця досвідчена дама, яка служила ще Анні Бретонській, просто чудово давала раду своїм безпосереднім обов'язкам. Стежила за багажем королеви, її гардеробом і особистими речами.
намагаючись зробити все можливе, щоб у дорозі королева ні в чому не відчувала незручностей. Однак саме мадам Домон і доповіла Луїзі Савойській про поведінку її сина і королеви під час полювання. Луїза не на жарт злякалася. Вона давно спостерігала за Франсуа і мимоволі помічала в його стосунках з королевою всі ознаки взаємної симпатії. Тому вона вирішила всьому цьому покласти край і викликала до себе обох своїх дітей – Маргариту і Франциска. «Королю конче знадобився відпочинок у Блуа», – говорила вона, нервово міряючи кроками кімнату. «Ця руда розпусниця надто стомлює його величність, а головне – налаштовує його проти вашої матері. Недалі, як сьогодні, король натякнув, що моя присутність зовсім не бажана під час урочистого в'їзду в Париж і під час коронації. Ви чули? Він відсилає мене». Розумна Маргарита обережно зауважила, що її матінка так відверто висловлює своє несхвалення одруження короля, що Людовик і не міг чинити інакше. Герцогиня лише з прикрістю відмахнулася від доньки. «А що скажеш ти, мій любий Цезарю? Подумай, якщо ми залишимо двір короля, залишимо всі, а заразом заберемо своїх прибічників, оточення Людовика багато втратить. Його почет стане жалюгідним, і всі урочистості з нагоди його сміховинного третього одруження будуть приречені на провал». Вона з нетерпінням чекала, що скаже син. Він же незворушно понюхав свою напахчену хустинку, подивився на персні, що виблискували на його довгих пещених пальцях. І з його зволікання Луїза вже зрозуміла, якою буде відповідь. Вона зуміла вчасно панувати себе і вислухала його навіть спокійно. Франциск же говорив про те, що він не може залишити двір, поки залишається першим спадкоємцем, і йому не слід сваритися з королем. І якщо те, що Маргарита не сміє залишити двір, бо не повинна залишати чоловіка, тільки відмовка, адже Маргарита мало коли підкорялася чоловікові, то Франциск просто зобов'язаний бути присутнім на всіх церемоніях коронації нової королеви, розвагах і турнірах. Луїзі довелося скоритися. Її діти виросли, у них були власні погляди, власні прагнення, і вони не відмовляються від веселого придворного життя заради того, щоб посіяти смуту в королівстві. Можливо, вони і праві. Смута зараз тільки зашкодить. Адже, як стало відомо Луїзі, Марія Англійська сьогодні ввечері зрозуміла, що не вагітна. А Людовик за ці 3 тижні, що минули після весілля, просто на очах станув від бажання зробити спадкоємця. Може, це і справді йому не до снаги? Може, він сам зажене себе в могилу заради молодої дружини? І тоді корона все одно дістанеться Франциску. А країна повинна перейти до нього. А Мері цієї пізньої години сиділа на своєму широкому ліжку, обхопивши коліна і дивлячись на дрова, що потріскували в каміні. Сьогодні вона з'ясувала, що не вагітна. Взагалі, Мері навіть зраділа цьому, а головне, під час місячних вона позбулася присутності в своїй спальні Людовика. Зрештою, Мері вже не боялася короля, хоча, як і раніше, здригалася, коли він доторкався до неї, марно сподіваючись зачати спадкоємця. Як же солодко ось так сидіти на самоті, обтягши коліна шовком сорочки, дивитися на вогонь, пити легке вино зі шматочками сиру і не змушувати себе заснути після того, як задрімає чоловік. Не підхоплюватися серед ночі, коли він прокидається і просить то принести води, то підкинути дров у вогонь, то знайти йому капці,
коли йому раптом закортить відвідати вбиральню. Мері скуйовдила волосся і безтурботно розкинулася на широкому ложі. Шовкові простирадла приємно пахнуть лавандою і свіжістю. Лаковані різьблені грифони, що підтримують балдахін над ліжком, виблискують у полум'ї каміна. І здається, що їхні випуклі очі грайливо спостерігають за дівчиною. Боже, як же виявляється добре спати самій. Отже, вона невагітна. І тепер вона може згадати свою потаємну мрію – Брендона. У метушні переїзду серед численних придворних клопотів їй рідко вдавалося подумати про нього. Крім того, її постійно відволікав Франциск. Вона згадала сьогоднішній інцидент біля лісового озера і тихо розсміялася. Який він сміливий, яка зухвалість! І все-таки Мері не відчувала невдоволення. Мимоволі вона почала порівнювати Чарльза Брендона і Франциска. Чарльз обережний, розумний, його постійно треба було спокушати. Франциск же самовпевнений, наполегливий. Тут не спокушати доводилося, а відбиватися. І на свій подив Мері зрозуміла, що їй це часом важко зробити. Діяльна натура, вона швидше сама ладна бути ловцем, ніж підкоритися, стати жертвою. Їй потрібна свобода вибору, саме тому вона так повстала проти звичаю бути обраною, проданою. А ці двоє чоловіків, які заволоділи її помислами, вона знову і знову порівнювала їх. Чарльз був далеко, він став недосяжний. Франциск же сам ішов назустріч. Чарльза вона вистежувала, полювала на нього, домагалася, вбачаючи в цьому своєрідний виклик, відчуваючи запал, а з ним і страх бути відкинутою. Проте це тільки розпарювало бажання домогтися свого. Це була небезпечна і захоплива гра, що довела її почуття до апогею, якого вона і сама не чекала. У ній злилося все – кохання, бажання перемогти, кинути виклик усьому світові. Це було боляче і солодко. І так глибоко. Мері вся тоді перетворилася на кохання до Брендона, жила чеканням зустрічі з ним. Франциск же, Мері почала розуміти, що коли тебе самої так уперто домагаються, це теж приємно, але не так хвилююче, швидше цікаво і весело, не так захоплююче, але кумедно. Вона відчувала щире задоволення від залицянь і компліментів молодого герцога. Хоча хіба цей бабій не прагнув одержати від неї те ж саме, що й від решти жінок? Мері часто доводилося ставити його на місце, як колись Брендонові її саму. А вона по собі знала, як це розпалює. Так, тепер ловцем виявився саме Франциск. Вона ж дичина, у якої є тільки один гідний привід відмовити йому – поставити між ними її високе становище королеви і вірної дружини старого Людовика. Але в неї залишалося ще дещо – її мрії про Чарльза Брендона. У останні дні жовтня двір урочисто в'їхав у столицю. Світило привітне сонечко, і так само привітно виглядали обличчя парижан. Здавалося, все місто висипало зустрічати нову королеву Франції. Стріляли гармати, співали дзвони, всюди юрмилися люди, миготіли їхні усміхнені обличчя, чулися вітальні вигуки і звідусіль здіймалися руки, чиї рухи нагадували море водоростів. Біля воріт Сен-Дені на королівську пару чекала тріумфальна арка, прикрашена двома колосами, які кліпали очима і розводили руками. На їхніх шиях висіли королівські герби, а на цоколі арки було вибито чотири постаті – буржуа, службовця, дворянина і селянина. За аркою кортеж зустрічали барвистою містерією. Там рухалися дракони, злітали янголи, танцювала королівська лілея в оточенні чеснот. Вони їхали далі, і картини змінювали одна одну. Серед пелюсток квітів танцював вак. Виступали Давид і цариця Савська, правосуддя і морська зірка.
Видовище було розкішне, сцени продумані блискуче, костюми чудові. Потім королівський кортеж проїхав повз церкву Сен-Жак-дель-Опеталь. Цієї миті звідки збоку до них під'їхав Франциск у розкішному костюмі з чорного оксамиту і золотої парчі. З його берета звисало біле чаплене перо, прикріплене блискучим, мов сонце, діамантовим аграфом. Франциск двічі здибив свого величезного вороного жеребця, і глядачі закричали голосніше, зааплодували йому. Франциск послав юрбі повітряний поцілунок. Це був би не він, якби не привернув до себе увагу, немов прагнучи бодай дещо цю почесті забрати у королівської пари. «Дядечку», – посміхнувся він королю, весело підморгнувши мері, «мадам, ви задоволені зустріччю?» «Так, так», – мері була в захваті. Людовик, напівлежачи у величезному сідлі з високими луками, стомлено запитав, «Що ще ви нам підготували, ангулеми?» «Незабаром побачите?» І він поскакав, супроводжуваний захопленими вигуками юрби. У мері палали очі. По суті, вона тільки зараз почала.